Знаєте, сьогодні погода не дуже. Сніг падає, якось так прохолодно. Але мене так квіти тішить, сижу і любуюся. До речі, тюльпани в вазі, ну я вже зауважую так вже декілька років підряд, що виростають. За пару днів вони виросли на 10 сантиметрів. Але класні такі. Сижу. Ну, не видно, що сніг падає. Не видно через тюлю. Ті лампи мені дуже подобаються. Так освітлюють стіл класно. Якщо хтось там задумувався, то, ну, рекомендую. Дуже круто там столом. Люстра. Так, зараз включу собі, напевно, якесь класне кіно. Боючи зязькою поїхала в магазин за продуктами. А я собі включу якесь прикольне кіно і буду відпочивати. Тут бученька відпочиває. Я гризу яблуко. Сижу в кріслі, гризу яблуко. І кайфую. Так, наш сніданочок готується. Сирнички. До речі, дуже смачно з рікотою. Мішати такий сир кисломолочний і сир рікота. Ну, принаймні, я ще не знаю, чи смачно. Зараз буду пробувати, але дуже гарні сирники виходять. І замість муки рисову муку ми дали. А в такій муці просто їх обваляли. Ну, там трошки муки дається. Красота. Це ми робимо на 2 дні. У нас 2 дні сирники на сніданок. Ось тут моя порція. Юрчика порція. Зараз ще я Ніна буде. З нами їсти. Даємо ложечку сметани і ложечку варення. Чуєте, як дощ падає? Вже так хоче тепла. Годі встати з ліжка в таку погоду. 8:30. І так, до речі, хочу в цьому комоді сьогодні теж зробити цю розхламлення. Там є така постіль, яку вже не ношу, але жить, знаєте, шкода викинути. Треба Юркові в гараж на кусочки порізати, яка має. Там завжди йому потрібно, коли машину мою повидирати чи що. І там верхня шуфляда, треба в ній взагалі повністю порядок зробити. Так що сьогодні, напевно, займусь цим комодом. Так, ранок починається з того, що ми обов'язково застеляємо ліжко. Це обов'язково. Кажу вам, то погода. З вікна. Дивіться, що сніг падає. Боже ти мій, я думала, що дощ падає. Ні, це такий сніг, а видно, з криші стікає. Ну нічого. Ми собі настрій зараз зробимо. Так, ліжечко. Ліжечко застелили. Сьогодні приберу в цьому комоді. А зараз йду снідати. Повиключаю світло. Яська маленька. І тут, дивіться, яка вона. Так, мій образ на сьогодні. Це джинси Мамс. Чорний піджак. Біла кофта. Золота цепочка. Пояс. Пінк з золотою бряшкою. Червона сумка. Значить, дуже класно вписується. Якщо хтось не розуміє, то не треба мені писати, що вона вам не подобається, бо ще щось. Я вас не питаю, я вам просто показую, як я сьогодні вдягнута. Ось, червоні губи. Зав'язала хвіст, у мене така типу хвилька на голові. Ну і пальто моє. Черевики, Зара, чорні шкіряні з такими срібними, з такими каблуками.
Все, ось так я виглядаю. Мій образ. Іду в магазин за продуктами. Так, друзі, покажу вам, що ми купили в магазині. Що щойно з магазину заодно вам покажу. Наші продуктики на ПП. Це є моцарелка. Така гарна ашановська, великий класний кусок такий. 400 грам. Творог, ну, сир кисломолочний, таких три пачечки. Це ми будемо робити сирничок львівський. Яночка, допомагай, розкладай. Зараз нам будуть там ті курячі, ті що? Не знаю. Сила треба робити. Так, ківі. Ківі три штучки. Яблука. Брокколі. Свіженьку Юрку взяв, 57 гривень. Скільки ти взяв? 600 грам. Дома? Да. А де є моцарелла? Золоточка кругу. Вже не було? З'їлася? Так. Так, потім такий салатик Юрку взяв класний. А це що за салатик? Капуста молода. Молода капустинка, супер. 29 гривень за качан. Огірки. Взяли якусь каву нову. Кава старого Львова, смажена з серця Галичини, суміш зерен арабіки, марципанова. Смачна, напевно, буде марципанова. Ми її ж не пробували. Так, молочко нам треба. Дуже багато курки. Філешка. 2-300 майже. Ми багато курки їмо зараз. Пачка масла. Це на пляцки. На сирник піде, напевно, там 100 грам. Ванільний цукор на понеділок. Цибулька. Містер Пропер. Нарешті. Містер Пропер взяли. Буду підлогу мити. Який ми запах взяли? Не знаю. Мохіто. Запах мохіто. Тут не пишеш, що це мохіто. Я люблю мохіто, але тут трошки інакше, мені здається. Цибулькою показала і цукор. І цукор. Все, це наші покупочки. 5-літрова водичка. То я цей папір ще покажу. Папір, туалетні рушнички паперові. Це наші продукти. Сьогодні вже субота, сьогодні гарний сонячний день. Юрчик дивиться, дерева вирішив попідрізати. Вийшов на вулицю трошечки подвір'я прибрати. Там Лолка біля нього завжди. Що ти хочеш? Я думала, ти за паспортом поїхав, бо тобі написала. Яська, зимно? Можна гуляти. Так, звісно. До речі, не є дуже холодно, я вийшла. Ну, сьогодні тепліше має бути, але все рівно, що не літо. Трохи тепліше, ніж вчора. Бо вчора так досить холодно було. Я пару днів назад вийшла, мені така, що я ж змерзла. Красота. Подивіться, яка краса. Сьогодні вже субота, та подарував мені на 8 березня. А коли було 8? Понеділок? Угу. Які красиві, підкривалися кромашки. Я їх підрізала, вони срівно ростуть. Красота. Так, друзі, намалювалися, зачесалися. Зараз тут забрала, стираю ці всі штуки, роблю порядок. Зараз буду прибирати. Вдягнула сьогодні свій цей костюмчик прикольний, звідси мені тапочки класно до нього підходять. Ні, круто. Зручно, удобно і прикольно. Навіть хтось би зайшов би, чи хтось там, от, знаєте, буває, внезапно хтось заходить, і все, ти вже себе відчуваєш, ну, якби, напоготові. Ну, якби, не встидаєшся. Ти знаєш, що хтось зайде, ти себе відчуваєш прикольно при тому всьому. Буду сьогодні прибирати. Хочу попілісосити, помити підлогу. Там котам зараз теж прибирає все.
забрала їхні всі мисочки, хочу повідмивати там з амазуром. І те все, що. Повідправляла посилки дівчатам, ті речі, що я в минулому влозі показувала, багато речей вже поїхало до своїх власників. Так що дякую, дівчата, що даєте другий шанс. Вони не лежать, не залежуються, а комусь це буде теж приємно. Так, дивіться, яка в мене яська мадняха. Зараз модно оверсайз, що вона зробила? Вдягнула Юркіну олімпійку сіру пумовську. У мене чоловіча футболочка. Ну, ми купували ще давно її до чоловічу футболку. Коротше, така от модна дівка в нас. Оті штани, до речі, що я купувала минулого разу, в влозі вам показувала. Так. Да. Я думаю, купуєш там Настечка. Давай, йди. Так що беріть до уваги, молодіж. Берете татову олімпійку і йдете гуляти. Да. Так, показую вам цю каву, що ми купили. Що вам сказати, вона смачна, але вона така, як цукорій трошечки. Ну, вона щось мало, да? Вона смачна, в якому разі її так от випити і все, а не постоянно пити. Або її прикольно, як ми говорили, з лавацею змішати. В неї є такий файний пліс, в неї є такий смак, але вона не має, от таке враження, що вона кофеїну мало має. Слабенько дуже, хоча вже даємо по півтора-дві ложки, запарюємо і... Така... Немає на того смаку. Так, прибрала будинок, помила підлогу, поставила ці штучки, випрала. Дивіться, що я покажу вам, що декор, який в мене на столі. В тій банці в мене сіль стоїть, тут просто ось так стоїть. Потім хрустальні вази. Просто ми зараз, так як ми на ППшці, я нічого тут не ставлю всередину. Тут в мене горішки переважно, а там можуть бути цукерки. Ну і так, щоб себе, знаєте, не соблазняти, як то кажеться. Не зваблювати. Коротше, ну я щоб себе не зваблювати, ну просто в мене все для краси тут. Я їх дуже люблю, вони мені дуже подобаються. Ось підсвічники і вазон. А, тут мед. Тій. В тій ємкості мід, мед. Комп'ютер тут в мене стоїть. До речі, кути перевернули, десь батарейку вже заділа. Треба буде по будинку шукати. Може під холодильником, не знаю. Куцик. Кузька. Лісина там підлогу витирає. До речі, ліса похожа на єнота чимось з зовнішністю. Красунчик. О. Тут в мене з декору мишка стоїть і квітка, та ще вже відцвіла майже. Там конячниці, чайничок декоративний. Тут на столі стрітинська свічка, квіти. До речі, так подобаються мені ті квіти в тій вазі. Напевно, їх так і залишу. Там інста фото, книжка. Ці тюльпани. Мене так тішить. Такі прикольні на вигляд. Тут такий підносик. До речі, цей піднос мене за нього питали, не за нього купували в Юску. Там, до речі, такі ще є інакші. Ну, є. Третій кіт. Ну, так от. Дуже, дуже зручно собі поставила тут крісло. І оцей столик, він у нас садовий, у нас отам стоїть, на вулиці літом. Але зараз поставила зручно, коли я на дивані лежу, або на кріслі каву п'ю, ставити на нього. Тваринний рай. Покажеш, так от кухонька. До речі, фрукт на це сюди поставила. Вона в мене колись стояла тут. Я поставила її зараз сюди. Мені тут більше подобається. Так, мене ще питалися за шампуні. Дивіться, того разу я купила Нівея.
Ось такий дуже класний. Волюм. Коротше, для шампунь-догляд. Об'єм та турбота. Ось. Реально класний, мені сподобався, і Яні дуже сподобався. Так що, ну, якби класний. Та на заміну сіуса, тому що волосся вже привикло. І ось такий бальзамчик. Бальзамчик у нас для тусклих і ослаблених волос. Ось мене питали, чому я не користуюся професійною лінійкою. Речі, покажу себе. Професійна лінійка. Не бачу в тому сенсу, не бачу в цьому користі, тільки одні гроші витрив на вітер для шампуню. Шампунь взагалі це для того, щоб помити і змити. Догляд, да, можна купити щось дорожче, але згадайте малих дітей, навіть підлітків, які в них шикарне волосся, які вони шампунем миють. Самим простим. Чим менше волосся рухаєш, тим краще воно виглядає. Це вже перевірено. Знаєте, буває, дивлюся, там накупляли собі всю лінійку від Kérastase. Він дуже дорогий цей шампунь. А на голові в жінки три піра в два ряди, але нічого не допомагає. Тому що чим менше волосся рухати, тим краще воно буде виглядати. А чим більше то наносити, там щось робити, то воно і відповідно. Так що дивіться завжди на дітей, на підлітків. І себе згадайте. Який період у вас було найкращий, не знаю, сюди напевно буду дивитися. В який період у вас був найкращий волосся? У мене, наприклад, це було, поки я не почала його фарбувати, це був клас 9, у мене було довге гарне волосся. Потім почала його фарбувати, дуже сильно псує блонд, висвітлення волосся. Звичайно, там вже треба його, щоб воно просто гарно виглядало, треба засоби хороші. Але якщо у вас природнє волосся, не треба вам його обтяжувати тими дорогими засобами, якщо у нас без того гарне. Все, менше стайлінгу. Менше всяких утюжків, і волосся буде гарне. А так і ті пасують. Тому що я пробувала, у мене були і дорогі, і от такі мас-маркет. То є дорога, як Марло Макадигом, чесно. Хіба якщо у вас реально жвачка на голові, і щоб його не відстригти, оту жвачку, то можна тими дорогими на короткий період часу зробити трошечки йому так, якби продовжити його життя. Але все рівно в кінці кінців його треба добрізати, тому що воно буде ламатися, сіктися, воно поступово буде відламуватися, тому що спалене волосся вже не врятують. Врятують тільки ножниці. Це однозначно. Так, за помаду мене питали. Покажу вам помаду. Під останнє відео мене питалися, там, де я була в гардеробі, розхламлювала свою гардеробну. Питали мене за помаду, що в мене на губах. Дивіться. Це був олівець від NYX, коричневенький такий. Ось такий олівець. Зараз ми пошукаємо номер його. Ось його номер. SPL855 Nude Truffle. Так якби. Nude Truffle. Ось цей. Ось такий. Ліп пенсіл для губ. І ось цей блиск. Так, ось такий номер близько. Це є NYX Butter Gloss. Його останній раз купувала, вам показувала. Класний він. Сербет називається. 36-й.